Всем приветик. Михайлович розогріває машину. Чистить сніжок. Сьогодні вихідний. Покажу вам трошки. Що там, Михайлович? Багато снігу? А там льод, да? Там льод під низом. Каша, бачиш. Вони знаку посипали, але. Ось така у нас погода. Сонечко. У нас кончилась водичка. Да, Михайлович поработає. Ну, за тиждень можна і поработати вдома теж. І ще раз привіт вам. Привіт всім. Перш за все, я хочу привітати нашу родину із сьогоднішнім великим святом. З Різдвом Христовим, католічеським, і побажати міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, кохання, щоб ця різдвяна зірочка завжди світила їм промінчиком і зігрівала їхні серця і домівку їхню, щоб завжди була усіх радість на душі, щоб було завжди свято, і щоб були всі здорові, і ніколи ніхто не хворів. Я всіх вітаю також людей, хто католіки, хто святкує це свято велике, вітаю із цим святом. Щоб був мир, і щоб не було ніколи війни, щоб була завжди радість, щоб завжди це свято чекали, і дочекалися, і святкували це свято таке велике. Для нас це свято теж є святом, тому що наша доця, вона замуж вийшла в Житомир, в гарну сім'ю. І ми дуже поважаємо цю сім'ю, і сватів своїх, і зятя, і в нас найкращі любимі є внучки, онуки. Ну, Данечка, Нікіточка, ми вас дуже-дуже сильно любимо. Вас, ви щасливі, тому що у вас є по два свята. Є і два Миколайчика, і є два Різдва. Вам класно. Ми вас дуже любимо і скучаємо. Ну, ми не змогли приїхати, бо в дідушки сьогодні вихідний, завтра і на роботу. Хоча б, щоб понеділок у їх робочий. Але ми обов'язково зустрінемося. Ще хочу привітати Галю, нашу невістку, з цим святом. Вона теж католік. Її сім'ю, бабушку, маму її, щоб вона була здоровенька, щоб виздоровила, щоб вся їхня сім'я була здорова і щаслива. Тоже вітаю братіка свого Толю і племянника Ванечку. Всього вам найкращого, бережіть себе. А ми вас любимо і скучаємо за вами. Всіх-всіх людей вітаю зі святом, однак це свято, воно є свято для всіх. Я також приєднуюсь до привітання. Всіх зі святом, всім доброго дня. Всім, хто нас дивиться, всім-всім привіт великий-великий і привітання. Всім, хто нас дивиться і в Криму, і на Ямалі, і везде, де нас тільки дивляться, всім привіт. Любочка все. Дивиться нас одна і друга, і з Ямала, і Пшенічного завжди передає Михайловичу привіт, Перова передає, Ямал передає привіт, завжди про Михайловича і за Ігорочка питають. І привіт всім, хто в Криму дивиться. В Криму теж передають привіт, але вони не пишуть коментарі, ну просто так треба, може так. Ну да, може так треба, да.
завжди передаю привітик від вас. Михайлович, коли приходить з роботи, я завжди читаю коментарі, завжди передаю вам привітик від його, він довольний. Ігору передаю, Ігор теж каже, передавай привіт. Да, я також передаю привіт Ксенії і Любочці. Любочка, да, у нас є наші першенькі підписчики, які нам постійно пишуть коментарі. Дякуємо вам, ми вас дуже-дуже любимо. Всіх з наступаючим Новим роком і з усім Різдвом Христовим, з усіма праздничками, які наступають. Я теж вас вітаю всіх. І з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, щоб були всі здорові і щасливі. Ось так. У нас сьогодні, ти не знаєш, скільки градусів? -3, -2. Сьогодні -3, така гарна погода, сонечко таке. Михайлович там вже трохи машину розігрів, да? Двері відкриваються вже? Да, вже все. Вже в кабіні тепло. Кабіні тепло, ми поїдемо по водичку. А Ігор наш ще спить, ну як завжди. Зубчик у мене. Спасіба, що ви переживаєте, Любочка, кажете, щоб я полікувала. Сьогодні стоматолог, ця хороша дуже стоматологша, вона робить, але в її дуже велика запись. Ну, вона казала, якщо буде остра боль невиносима, то щоб я прийшла, так сліпить це, щоб я прийшла і вона буде спасати, робить, буде диравити, буде лікувати зубчика. Ну, мене зараз, я п'ю німісіл і полощу йодом, содою і солью. Мене трошки втихла, слава Богу, боль, я можу говорити, а то це як так це говориш, воно дуже сильно боліло. Ну, я зараз можу терпіти, побачимо, що буде. Я думаю, якщо буде боліти, то я з неділі пойду ще, щоб до Нового року його зробити. Якщо буде так, як зараз, я ще потерплю, бо боюся, щоб... Потім воно теж ж, вони лікарство заложать, треба тиждень чекати, а потім знову його теж не дуже добре, і потім воно буде теж безпокоїти. Ну, в мене дуже велика чувствительність на ці зуби. Так що всім, всім вам привітик, всім, хто нас дивиться, може когось не назвала, всім вам привіт, всім підписчикам моїм і не підписчикам, теж великий привіт. Нам цікаво, приємно. Звісно, хто напише, хоча б щось чи смайлика поставить, це дуже приємно. Я вже знаю, що нас хтось дивиться. Там, хто може, якщо можна, то підписуйтесь на канал і смайлики ставте. Як не хочете щось писати, смайлики, хоча б, щоб ми побачили. Напишіть, звідки ви, теж приємно. І з Білорусії дивиться. І Леночка, і Таша, привітик тобі, блогер. У вас так гарно на дворі. Я вже сьогодні теж Михайловичу кажу, давай на дворі поставимо йолочку, бо у нас хата мала. Та кажу, гірлянду повісимо, буде, буде красиво. Ігор мій, тим більше Ігор не спить вночі. Для його буде йолочка стояти, там світить. Теж захотіла йолочку поставити. Ми ж можемо її взяти, в нас вони навіть коло хати ростуть ялиночки. Наші собственні. То теж хочу поставити йолочку. Дуже гарно, знімай, показуйся більше. Ти красуня, чоловіка показуй свого Таша. Таїсочка теж тобі привіт. Наталія Мудрєвська з чоловіком. Привіт всіх, як ти всіх називаєш. Кажу, мене маленько, то я й називаю. Як буде більше, то, звісно, що я не назву всіх. І Коростишеву привіт, і Києву привіт, і плем'янникам моїм усім. Всім привіт. Всім Новокузнецьку привіт, Сибіру. Може, ти Коші там знаєш, скажи від себе. То якби знали, що хто нас дивить, правда, а також ж теж Оксаночка з Вітією, та, що мене у городі зустріла і казала, дивлюсь, теж вам привіт і з наступаючим Новим роком, щастя вам і здоров'я, міцного, міцного, буде здоров'я, то буде і щастя, і буде все добре. Світочка, та, що ми познайомилися, а тебе вчора, якщо ти побачиш, дивись відео моє, щось там пиши, коментуйте. Вже внуці 10 років, вона теж може щось писати. Теж вам дуже великий привітик. Там, позвоні там мені, коли
Любочка хоче теж Ксенії Перовій позвонити дуже. Думаю, може, є нема часу, вона більш зайнята, може, якось невдобно так. Звісно, я виберу час, може, то позвоню, чи вона мені позвонить. І хай позвонить мені якось пшенічного. Я дуже хочу з вами поспілкуватися, Люба, із Дніпропетровська. Дуже чомусь, не знаю чому, ну хочеться. Тоже з Ямала хотіла поговорити, бо якось може через Вайбер, чи в мене номер є, я пробувала на Вайбер, ну чогось мене не виходить позвонити. Так що дуже довго вже ми з вами, нам треба вирушати. Давайте до зустрічі, ще сьогодні зустрінемося. Комп'ютер чи що, не поняв, я не встигла зняти. Комп'ютер, так? Да? Там батареечки треба вставити. Треба ще Дід Мороз батареечки положити для Леночки. Неси батареечки. Так, це треба якось... Мама, неси батареечки. Неси батареечки. Славія моя. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Показуй, Нікіто, що тобі на Різдво який подаруночок попав, що Дід Мороз приніс. Колонку. Таку, як ти хотів? Так. Да. Клас! Нічого собі. Така колонка класна. Що ще приніс тобі? Ух ти, конфетки! Клас! І ще одну упаковочку конфеток, да? Тільки ти її з'їв. Сподобались твої подарунки? Клас. Жили у бабусі два веселих гуся. Один серый, другой белый. Два веселых гуся.